Костянтинівка, що у Новоодеському районі, наповно долучилася до програми «Безпечне місто». Хоча в даному випадку йдеться про невеличке село на півдні України. Білі хатинки, квіточі вишні та яблуні, охайні городи та чисті вулиці. Здається, у цьому тихому куточку нічого поганого статися не може. Але перше враження не завжди відповідає дійсності. Наші люди шкоди не роблять. Наші люди живуть нормально. Ви знаєте, нас з усіх сторон окружають кооперативні дачні участки. А там ви ж знаєте самі, що твориться. Всі з'їжджаються з усієї області, всі люди, і кримінал, і все, п'янки, а потім куди? В село. І в селі вони наводять порядок, не той, що належить. Ми реагуємо, відповідно. Отже, за наведення ладу взялися відповідально. З урахуванням інновацій, технічного прогресу та людського фактору. Спочатку створили громадське об'єднання з охорони правопорядку, до якого війшли мисливці. Люди відповідальні, надійні, які мають право на зберігання зброї. Телефонні номери місцевих шерифів роздруковані та поширені, щоб жителі могли цілодобово звертатися за потребою. А два тижні тому встановили камери зовнішнього відеоспостереження, які транслюють зображення з багатолюдних куточків Костянтинівки – біля клубу, на дитячому майданчику, центральної вулиці та інших. Ініціатором таких нововведень став сільський голова. На загальних зборах ми створили громадське об'єднання, в яке входить 15 членів цього об'єднання. І другим етапом, звичайно, це було встановлення відеонагляду в селі. Значить, на минулому пленарному засіданні прийняли рішення і виділили кошти сільської ради на придбання такого обладнання. Зараз ми з вами бачимо, що це обладнання все закуплено і вже змонтовано. Таким чином усі бажаючі можуть слідкувати за життям рідного села. А коли камера з'явиться у дворі дитячого садочка, мами матимуть змогу спостерігати за тим, як граються та спілкуються з однолітками їх малечі. Жителі Костянтинівки оцінили технічний прогрес, але його можливості влаштовують не всіх. А як ви відноситесь до того, що з'явилися відеокамери наблюдення наружного? З однієї сторони, не дуже цікаво, для людей це добре. А чого? На річку сходить, може, ночі треба, може, там до дівчонки сходить. А всі будуть дивитися там? Не всі, звісно, определені ліца. Я вважаю, що це, звісно, хороша защита і людям, як сільським жителям, і більш-менш, як говориться, а предупреждення для плохих, як говориться, на руку людей, звісно, що це буде, як би, може, кого-то задержать. Священник отець Артемій теж вважає, що нововведення сільського голови підуть на користь його парафіянам. Церков і православний мир ставиться к этому тільки позитивно. В тому плані, що все-таки чоловік не буде робити всякі беззаконня, не буде грішати гріхи, тому що він буде знати, що є суд Божий і є суд державний. Сільський голова не збирається почивати на лаврах, а ставить перед собою нові завдання задля поліпшення життя у Костянтинівці. Проведене вуличне освітлення, розпочата реконструкція водогону та доріг. А до Дня села, який відзначатимуть 12 вересня, відреставрують концертну залу у клубі, занедбану ще з 90-х років.